Патриція Брех. Поліпшення зору за системою Брега. Ця книжка про те, як нормальний зір можна поновити і зберегти за допомогою простої програми вправ очного м'яза, правильної гігієни очей і позами релаксації та живлення очей. Славнозвістка Елена Келлер радила людині, народженій з нормальним зором: користуйтесь очима. Живіть щодня так, ніби можете осліпнути, і ви відкриєте чудовий світ, якого ніколи не бачили. Система Брега для збереження зору складається з таких положень. Перше – стимулювання очей з допомогою холодної та гарячої води. Друге – спеціальні вправи з глибокого дихання, які збільшують надходження крові до очей. Третє – вправи для релаксації очей, що знімають напруження. Четверте – харчування, потрібне для здорових очей. До очей повинна надходити достатня кількість вітамінів. На вітамін А багаті такі продукти: морква, помідори, солодка картопля, усі зелені овочі, петрушка, зелень гірчиці, морські продукти, олія, риб'ячої печінки, соняшник, певні дріжджі. Вітамін С зв'язує клітини. Коли його бракує, м'язи і очей також втрачають свій тонус. Поганий зір у літніх людей зумовлений насамперед нестачею вітаміну С, який є унікальним серед вітамінів і вимагає щоденного споживання, бо наш організм не здатен його виробляти. Брак вітаміну С може призвести до сліпоти, руйнування тканин, піурії, алергії, навіть безпліддя. Основні його джерела – капуста, солодкий, зелений і червоний перець, цитрусові ягоди, зелені овочі, цибуля, помідори, шпинат, яблука, ананаси. Мінімальне щоденне вживання вітаміну С – 100 міліграмів. При особливій потребі – від 150 до 250 міліграмів. Вітаміни В-комплекс живлять нервову тканину очей. Вітамін В1 – тіамін. Око – тверда маса нервової тканини, і тому повинно мати достатню кількість вітаміну В1. Коли настає гостра його нестача, в людині з'являються нервові розлади. Їжа багата на цей вітамін: горіхи, цільне зерно, кукурудзи, жита, пшениці, певні дріжджі, полірований рис і мед. Мінімальне щоденне споживання – 15 міліграмів, загострої нестачі – 25-35 міліграмів. Вітамін В2, рибофлавін, допомагає клітинам тіла поглинати кисень, з допомогою якого крохмаль та цукор перетворюються на енергію для роботи м'язів. Якщо в організмі не вистачає цього вітаміну, ви можете відчувати, що вам пече в овочах та повіках. У тканинах очей можуть лопатися дрібні кровоносні судини. Найкращі джерела – зелені овочі, яблука, певні дріжджі, полірований рис та пшеничне зерно. Мінімальне щоденне споживання В2 – 5 міліграмів. За нестачі його в організмі – 15-20 міліграмів. Вітамін В6. За його нестачі очі відчувають сильне напруження і часто починають сіпатися. Він природний транквілізатор.
Їжа багата на цей вітамін, капуста, пшеничне зерно, цільні жито й кукурудза, яєчний жовток і риба всіх сортів. Мінімальне щоденне споживання 2 мг. Загострої нестачі вітаміну В6 – 3-10 мг. Вітамін В12. Брак його в організмі збіднює крову, що відповідно послаблює зір. Найкраще джерела – виноград і чистий виноградний сік, яєчний жовток, салат, чорниці та їхній сік, фініки, петрушка, чорнослив, абрикоси. Мінімальне щоденне споживання 5 мілікілограма. За нестачі вітаміну в організмі 10-25 мілікілограма. Калій для м'яких тканин – те ж саме, що й кальцій для кісток. Кепський зір може бути прямим наслідком браку калію в організмі. Дуже багато калію міститься у меді та яблучному оцті. Щоденну порцію калію можна отримати так. Щоранку треба випити склянку води з ложкою меду і ложкою яблучного оцту. Крім того, протягом дня треба з'їсти 2 салати з сирих овочів з використанням яблучного оцту і рослинної нерафінованої олії. На десерт мають бути свіжі, парені або печені фрукти. Ви те, що ви їсте, ваші очі те, що ви їсте. Докладно дивись Брег, диво голодування або велика нервова сила. Упродовж життя отрути, які ви споживаєте з їжею, відкладаються у вигляді солей в судинах, суглобах, нирках, печінці, в очах, викликаючи, зокрема, катаракту. Після оперативного усунення катаракти, дотримання програми здоров'я, зір залишається чудовим протягом багатьох років. Стан зору не залежить від віку. Можна бачити 5-10-річних дітей з поганим зором. Ви відповідаєте за своє здоров'я. Пам'ятайте, кава, чай, алкоголь і тютюн шкідливо впливають на зір. Наркотиків у жодному разі не вживати. Не можна запихатися солодощами, поневолювачами сучасної людини. Очищений цукор, який належить до їхнього складу, забирає надто багато вітаміну комплексу В з організму. Програма поліпшення зору. Якщо ви хочете, щоб у вас був гарний зір, ви повинні присвятити бодай 20-30 хвилин на добу доглядові за очима. Почніть з ентузіазмом виконувати щодня цю програму, і ви отримаєте стільки, скільки вкладете у цю справу праці. Температурна водяна стимуляція очей. Візьміть 2 великі клапті тканини, 1 клапоть опустити в гарячу воду, яку тільки можна витримати, 2 клапоть у крижану воду, просто холодної води брати не можна. Витягнути тканину з гарячої води і прикласти на 2 хвилини, щільно притискаючи до очей. Потім негайно прикласти до очей на 1 хвилину тканину, змочену водою з льодом. Витерти очі. Дихання, що стимулює приплив крові до очей. Відчинити вікно або вийти на свіже повітря, щоб мати якомога більше кисню. 99% усіх людей зазнають кисневого голодування. Від цього очі слабшають, напружуються і втрачають блиск.
Перед вправою кілька разів глибоко вдихніть повітря. Тепер ваша кров готова скерувати кисень до очей ще раз. Глибоко вдихніть повітря. Затримайте подих, не видихаючи, зігніться у попереку і, ледь зігнувши коліна, нахиліть голову, щоб вона була нижче на рівень серця. Тепер кров, збагачена киснем, іде до голови та до очей, усуваючи токсини й шлаки. Стояти в такій поставі, рахуючи до п'яти. Попередження. У вас може запаморочитися голова. Тож починайте робити цю вправу без зусиль. В міру набуття практики запаморочення минає. Через тиждень ви зможете затримувати дихання на 10 секунд. Ця вправа дуже важлива. Кисень спалює отруйні речовини та шлаки, що містяться в очах. Очі очищаються, бо посилюється циркуляція крові через тканини очей. Робіть щодня принаймні 10 таких дихальних вправ. Як розслабити очі? Основне в цій процедурі – одержання сонячних променів. Найкраще це робити на свіжому повітрі або перед відчиненим вікном, підставляючи обличчя сонячному промінню. По змозі вікно має бути відчиненим. Якщо вікна виходять на північ, або якщо ви живете у кліматі, де мало сонця, можна замість прямого сонячного проміння використовувати 150-ваттову лампу, розташувавшись на відстані 1,5-2 метрів від неї. Коли світла досить, нормальні очі бачать без зусиль. Сонячне проміння має велику терапевтичну цінність для хворих очей. Очі функціонують лише при світлі. Сонячне світло допомагає посилювати зір. У людей, які проводять більшу частину часу в приміщенні без сонця, зір помалу слабне. Тварини, які живуть у темряві чи майже в темряві, сліпі або мають зір, набагато гірше, ніж тварини, які живуть на сонці. Про користування окулярами та лінзами. Дуже мало людей має досконалий зір. В Америці приблизно 80% людності далекозорі і близько 20% короткозорі люди. Запам'ятайте, що короткозорість – не захворювання очей, а природжений механічний дефект, і окуляри коригують цей дефект. Те саме можна сказати і про астигматизм. Є безліч людей, які перестали чіпляти окуляри після того, як зажили натуральним життям. Але не можна казати, що будь-який далекозорий чи короткозорий може позбутися окулярів. Окуляри від сонця. Останнім часом модно ходити в темних окулярах. Проте їх слід носити людям, чиї очі ненормально чутливі до світла. Хто потерпає від деяких захворювань очей, кому доводиться працювати в місцях, де світло надзвичайно яскраве чи світить просто в очі. Але нема потреби носити їх, якщо немає яскравого сонця, і зовсім недоречно чіпляти їх, беручи сонячні ванни, оскільки вони фокусують сонячне проміння, яке може спалити очі.
Коли вам усе ж потрібні сонячні окуляри, то купуйте найліпші. Добрі скельця поглинають 60-75% сонячного проміння. Коли ж вони поглинають менше, то вони не потрібні. У магазині, звичайно, продаються окуляри з дуже поганими скельцями. І ніколи не користуйтеся темними окулярами, коли кермуєте автомобілем уночі, як це іноді рекламують, бо вони різко знижують видимість. Не носіть окулярів без оправи. Окуляри без оправи криють небезпеку, про яку багато хто не знає. Сонячне проміння, приходячи крізь лінзи, відхиляється, скупчується на краях лінз, які, звичайно, щільно притиснуті до щік. Температура шкіри в цих місцях підвищується, що разом із щоденним тертям призводить до захворювання шкіри. Промивання очей. Найнебезпечніший розчин борної кислоти – одна частина на 25 частин дистильованої води, який вживається при подразненнях очей. Проте найліпше стимулювання очей, як уже згадувалось, – гарячі і холодні примочки. Очі створені для світла. Добрий зір буває лише при світлі. З насанням сутінків і темряви зір поступово погіршується. У похмурі дні люди почуваються пригніченими, бо треба докласти більших зусиль, аби щось побачити. Очі, спроможні отримати надмір світла, сильні. Та якщо вони відчувають світловий голод, зір падає. Що треба знати про освітлення? Для більшості людей сороковатова матова лампочка з гарним рефлектором даватиме досить світла для писання та читання на відстані приблизно півметра. Під час роботи ввечері за столом бажано, щоб уся кімната була добре освітлена. Бо якщо освітлений лише стіл, то для очей стає даже важким перехід від темряви, коли відпочиваючи, ви дивитесь вдалину до світла, коли ви знову беретеся до роботи. Зіниця здебільшого не встигає реагувати на такі зміни. Як допомогти очам відпочити? Коли ви довго працюєте при штучному чи природному освітленні, періодично треба знімати напруження, в якому перебувають очі. Для цього треба урвати працю, вийти на свіже повітря або провітрити кімнату. Потім устати, глибоко вдихнути повітря і затримати подих. Зігнути коліна, опустити голову якомога нижче і кліпати очима, заплющуючи їх дуже щільно і дуже широко розплющуючи. Робити це треба протягом 10-15 секунд, затримуючи на цей час дихання. Вплив сонця на очі. Сонце розслаблює м'язи, стимулює райдужну оболонку. Навіть напівсліпі бачать краще після опромінення сонцем. Сонце – природне джерело здоров'я, найкращі ліки при свербінні повік та очей. Дайте змогу очам споживати сонце якомога довше. Але це не означає, що ви повинні бути добре освітлені. Багато хто з жінок любить жити у напівтемряві, зашторюючи вікна, аби запобігти вицвітанню килимів та оббиття меблів. Очі людей, що провадять такий спосіб життя,
зазнають сонячного голоду і бояться світла. Сонце їм має бути потрібне так само часто, як і їжа. Світлова стимуляція очей. Треба запам'ятати основні правила. Перше. Ніколи не стимулюйте сонцем обидва ока водночас. Друге. Ніколи не дивіться на сонце чи лампу. Сядьте зручно на стілець із рівною спинкою. Тримайтеся рівно, не нахиляйтеся, ноги міцно поставте на землю, не схрещуючи їх і не закладаючи ногу на ногу. Руки тримайте зовсім вільно. Прикрийте ліве око однією рукою так, щоб до нього не проходило світло. Дихайте глибоко, похитуючи головою і кліпаючи правим оком на сонце доти, доки можете швидко кліпати і не відчувати дискомфорту. Потім прикрийте рукою праве око і кліпайте лівим оком. Після всіх цих кліпань в очах будуть миготіти сонячні плями після світіння. Це нормально. Прикрийте обидва ока руками і трохи дайте їм відпочити. Потім підставте закриті повіками очі сонцю. Виконайте ці вправи 10 разів при сонці і 20 разів, якщо користуєтесь 150-ваттовою лампочкою. Очі моряків і людей, що проводять дуже багато часу просто неба, чисті, ясні і здорові. Телевізор і ваші очі. Телевізор завдає багато шкоди не лише очам, а й загальному здоров'ю, аж до всіляких психічних захворювань. Під час телевізійних передач треба сидіти не ближче, як за 2 метри від екрану чорно-білого телевізора і 4,5 метри від екрану кольорового. Надто треба пильнувати за дітьми і вибирати для них спеціальні передачі. Техніка прикривання очей долонями. Сонце зігріває і стимулює нерви очей, збільшуючи в них циркуляцію крові. Після цієї стимуляції треба прикривати очі долонями. Це найкращий спосіб досягти релаксації нервів усіх органів чуттів, в тому числі і зору, а також зменшити розумову і фізичну напругу. Кожен, у кого є якісь дефекти зору, повинен прикривати очі долонями якомога частіше. Для виконання цієї процедури закрийте обидва ока зігнутими долонями, затилля яких спирається на вилиці, а пальці розташовані на лобі. Долоні не повинні торкатися очей. Якщо світло не проходить до очей, то закрийте їх повіками, але так, щоб ані повіки, ані брови, ані пальці не були напружені. Сядьте зручно за стіл або покладіть подушку на коліна. Тримайте хребет і шию рівно, не згинаючи їх. Якщо вам треба нагнутися до долонь, то нагніться вперед у попереку. Прикривання очей руками не дасть користь, якщо тіло напружене і перебуває у незручній поставі. Коли все йде гаразд, очі зазнаватимуть відчуття приємної темряви, вільної від кольору, сірості та образів. Ступінь чорноти індикує ступінь релаксації. Сонце стимулює райдужну оболонку, а темрява заспокоює її. Тримати очі в темряві треба 15 хвилин. Ведмежі погойдування. Якщо внаслідок розслаблень ви відчули якесь поліпшення –
то можете переходити до вправ погойдування. У звіринці ми бачили, як тварини погойдуються вперед-назад за ґратами кліток. Це не вияв дратівливості чи бажання втекти, це спосіб розслабитися. Спробуйте зробити це самі. Зручно розставте ноги і погойдуйтесь, як це роблять ведмеді, з боку на бік. Погойдуйте ритмічно все тіло, голову, очі та руки, спочатку в один бік, потім у другий. Наспівуйте тихесенько вальс, погойдуючись з одної ноги на іншу. Предмети пропливатимуть перед очима, але не зупиняйте на них погляду. І ви відчуєте легке запаморочення. Дивіться не далі власного носа. Ці вправи такі прості, що ви можете не повірити, ніби вони дають якусь користь. Насправді ж це одна з найкорисніших релаксаційних вправ. Вона розслаблює очі, мозок, хребет, шию. Вправи для великих м'язів очей. Робіть вправи навстоячки, розслабившись. Важливо, щоб була гарна постава. Дивіться вперед, повернувши обличчя в одному напрямку. Перше. Погляньте на стелю, не рухаючи головою чи тілом. Потім переведіть погляд до підлоги. Не поспішайте, але і не робіть вправи надто повільно. Друге. Водіть очима з боку в бік, спочатку дивлячись якомога далі праворуч, потім ліворуч, не рухаючи головою чи тілом. Третє. Погляньте у правий горішній куток кімнати, потім у нижній, лівий. Зробіть це 10 разів. Потім зробіть 10 разів рухи очима із горішнього лівого у нижній правий куток кімнати. Четверте. Уявіть собі дуже великого обруча. Обведіть його очима 10 разів справа наліво. Те саме зробіть у зворотному напрямку. Не рухайте головою, а поводьте лише очима. Зажмурювання очей. Після вправ для очей ви готові до енергійних зажмурювань. Заплющіть очі якомога щільніше, потім розплющіть їх широко. Зробіть це 10 разів. Кілька разів глибоко вдихніть повітря, потім зажмурюйтесь іще 10 разів. Виконайте 5 серій таких вправ. Така програма має проводитися щодня по 20-30 хвилин. Не бійтеся завантажувати очі роботою. Робота корисна для них. Нормальне око перебуває у постійному русі, незалежно від того, спите ви чи ні. М'язи очей так само, як і будь-які інші м'язи, зміцнюються при роботі. Гарна їжа важлива для досконалого зору. Гострота зору залежить від кількості отримуваного вітаміну А. Найбагатше на нього – сира терта морква. Їжте моркву сирою, пареною чи печеною. Відпочинок. У полудень під час їжі випийте 1-2 чашки овочевого або трав'яного чаю. Лягте на півгодини, заплющивши очі і поклавши на них прохолодний компрес. Тримайте його, поки відпочиваєте. Шлунок відчуватиме заспокоєння від випитого чаю, і сповнений спокою відпочинок огорне вас. Потім уявіть, що ви ширяєте на чарівному килимі самольоті над тропічним островом.
Забудьте про всі повсякденні клопоти. Ваше тіло, мозок та очі відчуватимуть приємний відпочинок. Вік не впливає на зір. Люди середнього віку, які читають газету на відстані простягненої руки, кажуть, що вік впливає на їхній зір. Це неправда. Він не впливає на зір. Вік – міра, але не сила. Це відмовка для прикриття своїх поганих звичок у житті. Серед моїх знайомих є 80-90 і навіть 100-річні люди, які мають зір молодого орла. Вони споживають їжу багату на вітаміни та мінерали і щодня тренують м'язи очей. Я мала щастя знайти славнозвісну танцівницю Руф Деніс. У свої 80 років вона дала виставу, яка вразила 5000 людей. Вона рухалася граційніше від 20-річної дівчини. Її чудове тіло було гнучке і жваве. Людське тіло – чудовий інструмент і потребує особливої турботи. Забудьте і не згадуйте більше слова «дід». Ви мусите жити не календарними роками, а біологічними. Кінець озвученої книги. Читав Ігор Мурашко. Київ, 2001 рік.